70 літ служить мистецтву багатогранний колектив Волинської державної обласної філармонії. Перший директор Володимир Хиля, художній керівник Михайло Шереметів за короткий час багато зробили по формуванню творчого складу і репертуару, придбанню сценічних костюмів та музичного інструментарію. І вже у 1941 році капела їде на перші гастролі до Києва. Війна колектив застала у Ростові. В евакуації капела дала понад 500 концертів у Забайкалі і Примор'ї. У квітні 1945 року філармонія відновила свою діяльність. Капелу було реорганізовано у Волинський народний хор, і 7 листопада відбувся перший концерт. В повоєнний період та у 50-60-ті роки філармонією керували Михайло Шереметів, Володимир Іванов, Марк Шприцман, Михайло Морозов, Костянтин Наумов. Серед талановитих фундаторів філармонії і хору яскравою зіркою світить ім'я першого на Волині заслуженого артиста України Олександра Самохваленка, який 34 роки був художнім керівником філармонії. Карта гастролей Волинського народного хору обіймає простір від Польщі до Алтаю, від Карелії до Криму. Золотим ядром колективу були співаки, заслужений артист України Данило Должанський, Ірина Должанська, Микола Форманюк, Олена Надводна, Галина і Федір Корольчуки, диригенти Анатолій Горошко і Мирослав Стефанишин. Окрасою програм були танцювальний колектив та інструментальний ансамбль, керівники Ірина Маркіна та Олександр Сергєєв. У 1959-му хор було розформовано через зняття фінансових дотацій. З кращих співаків і танцюристів хору у цьому ж році створили вокально-хореографічний ансамбль. За 10 років діяльності директор філармонії Костянтин Войтенко започаткував творчі звіти митців на підприємствах, створив лекторій та самобутню естрадну групу «Будьмо знайомі». Директором, ініціатором багатьох починань впродовж 25 років був заслужений працівник культури України Геннадій Місан. Вагому частку в піднесення престижу філармонії внесли художні керівники, заслужені працівники культури України Євген Шаюк, Юрій Максименко та заслужений артист України Володимир Карпось, режисери-постановники Олександр Богачук, Володимир Грабар та заслужений артист України Еділ Ольшевський. За добрі справи пам'ятають у філармонії Варвару Шмельову, Анатолія Санілевича, Миколу Самчука, Валерія Єфіменка, Олександра Джуся, Петра Кощія, Михайла Бобака, Леоніда Михайловського, Вікентія Гурака. Творчому підйому діяльності і лідерству філармонії в Україні у 70-90-ті роки сприяла постійна допомога з боку владних структур області і обласного управління культури, яке 20 років очолював заслужений працівник культури України Микола Царенко. В цей період яскраву сторінку в літопис філармонії вписали концертно-лекторійні групи, які піднесли на значно вищий рівень пропаганду світової та української музичної спадщини, створюючи щорічно по 5-7 тематичних програм. Концерти лекторію пам'ятають мешканці найвіддаленіших куточків Волині, ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС, глядачі багатьох міст України, Польщі, Німеччини та інших країн. Майже чверть віку віддали філармонії заслужені артисти України: Іван Секлій, Володимир Карпось, Лілія Загородня, Світлана Вегерчук. Змістовні лекції-концерти створював Іван Патраманський, які так рано пішли з життя. Славу лекторію примножували народний артист України Василь Чепелюк, заслужені артисти України Михайло Лазука, Зоя Комарук, Григорій Кульба –
користувалися популярністю у глядачів виступи Володимира Грабара, Анатолія Юртаєва, Михайла Федоренка, Олександра Воскобойника, Омеляна Іванюка, Олександри Янковської, Віктора Заворовського, Ольги Кириченко, Тетяни Семененко, Катерини Шолохової, Богдани Король. Важко переоцінити внесок в музичну культуру Волині струнного квартету філармонії у складі Товія Рівця, Галини Гриценко, Валерія Алєксінцева, Ірини Буріної та пізніше Олександра Негоди. Відомими майстрами розмовного жанру були Рональд Валяєв, Григорій Яринюк та заслужена артистка України Галина Кажан. 1982 рік став початком створення струнного ансамблю філармонії, яким в різний час керували Юрій Максименко, Володимир Шолохов, Товій Рівець, Ігор Гриньків, Ігор Сметанін. Ансамбль став попередником камерного оркестру «Кантабіле». Оркестр, відзначений обласною мистецькою премією імені Ігоря Стравінського, а художній керівник Товій Рівець удостоєний почесних звань заслуженого діяча мистецтв і народного артиста України, нагороджений орденом за заслуги 3-го ступеня. На початку 70-х років на сцену вийшов вокально-інструментальний ансамбль «Світязь». Нове життя колективу розпочалося у 1974 році з приходом творчого складу під орудою композитора Валерія Громцева. Саме із «Світязем» пов'язані золоті сторінки мистецької біографії Василя Зінкевича, героя України, лауреата Національної премії України імені Тараса Шевченка, народного артиста України. Василю Зінкевичу і «Світязю» стоячи аплодували глядачі в Палаці культури «Україна» в Києві, Кремлівському палаці «З'їзді» у Москві, на Олімпіаді 80. З успіхом колектив виступав перед будівельниками БАМу, жителями Сахаліну і Сибіру, країн Прибалтики. Успішними були зарубіжні гастролі в Югославії, Польщі, Німеччині, Фінляндії. Творче обличчя «Світязя» творили прекрасні музиканти і солісти – Ігор Перчук, Микола Мусієнко, Олександр Сіров, Лілія Сандулеса, Олександр Гаркавий, В'ячеслав Хурсенко, Станіслав Тимофійчук, Святослав Блащук, Петро Драгун, Андрій Остапенко, Роман Ланкіос, Зінаїда Пронько. Яскраві сторінки в історію «Світязя» писали Дмитро Гершензон та Анатолій Говорадло. Чудовим музикантом і прекрасним організатором був бригадир ВІА Іван Благун, який майже 20 років працював в колективі. Майстерно вели концерти конферансьє Іван Шепілєв та Володимир Чибар. Високу якість звучання забезпечували Іван Дільний та Павло Завада, який і сьогодні працює з Василем Зінкевичем. Ціла епоха у мистецькому житті України і обласної філармонії пов'язана з творчістю легендарного тріо «Маренич» у складі Антоніни, Світлани і Валерія Мареничів, які у 2003 році стали народними артистами України. Унікальна концертна програма сколихнула музичну громадськість і музичну критику своєю неповторністю і революційністю на тодішній естраді. Тріумфальні гастрольні турне «Тріо» відбулися на теренах колишнього СРСР і за кордоном. Поряд з уславленими колективами у 70-90 роки здійснювали концертну діяльність естрадні групи «Лучани», «Серпанки», солістка Лілія Сандулеса, група «Рандеву», солістка Лариса Конарська та естрадно-циркові групи.